Уже бачимо контратаку Луганської «Зорі». Там на вістрі атаки знову був Любинович. Ні, Любинович, ось він ближче до нас. І жовта картка, перша жовта картка у грі Лазічу. Ну, давайте подивимось ось цю боротьбу. Ну, ось, не знаю, порушення було проти сьомого номера Луганської команди. А чи варто воно жовтої картки? Ну, так вирішив арбітр. І достатньо небезпечний буде штрафний. Є у луганській команді кому бити такі стандарти. Зараз дивлюсь за Олександрою Бандурою. Він там керує стінкою. Ось він. Знову кандидат до збірної України. Ви знаєте, Олег Блохін оголосив склад на товариський матч з Чехією. Там в цьому складі є Олександр Бандура. Ну що, удар і гол! Останнім і зараз Суарес може забивати. Який момент. І рятує Дмитро Казаченко «Зорю». Да, оце була відповідь. Дивіться ще раз. Атака лівим флангом. І стільки метрів. 7-8 було до воріт. Дивіться ще раз. Ну і молодець Казаченко. Суарес з лівої ноги. Стільки було гострих передач від нього. Класно зіграв. Його знову має нагоду забити зараз. Друга нагода вже Суареса. І знову Казаченко рятує. Дивіться ще раз. Питання, мабуть, до центральних захисників «Зорі». Дозволяють. Дивіться, ось Вернедуб пішов. Суні знають про це і Володимир П'ятенко, і його підопічні. Макріді з м'ячем. Достатньо дотепно. Казаченко залишає ворота і буде гол. 1-1. Помилилися цього разу гравці. Ну, хто Мораєс забив чи Суарес? 1-1. Відігралися. Суареса вітають вболівальники. Задоволені. Вболівальники «Металурга» це зрозуміли. Я казав, да, що верхом важко, а от внизу можна. Такий Суарес, 17-й номер, дивіться. Ну, ось бачите, тут вже м'яч був, мабуть, за лінію воріт. Дивіться ще раз. Ну, до кінця йшов нападник, так вони все вірно. Ну, можна міння. Ну, «Динамо» виграє. А що буде в другому таймі? Ну, можливо, наш матч буде закінчуватися пізніше. І у нас буде така інформація через оголошення тут на стадіоні «Металург». Ще одна була атака, небезпечна достатньо. І знову бачите, хто? Знову Суарес. Він був у центрі уваги, він організував цю атаку. І бачите впевнену гру воротаря Казаченка. Немає звичної гри «Металурга» на флангах, коли активно діють Галайда та Морозюк. Сьогодні більше центром, там де діють Макридіс, там де діє Казарян, Суарес. Це положення поза грою, да. Положення поза грою, бачите, піднята руку. Так, так, ну було, бачите, 100% було положення поза грою. Раз він пішов, він полюбляє грати попереду, організовувати атаки, який був. Ой-яй-яй, який момент за участю Суареса, як дотепно він зіграв. Дивіться ще раз, але уважно діяв Казаченко, дивіться. Да, це майстерність. Це ось те, що ми згадуємо. Іграний такий дриблінг у штрафному майданчику і удар від прийми. Вище воріт. А в прийми є удар. Дуже часто, але демонструє вам він нам його, і були забиті м'ячі. Скільки там було до воріт. Макридіс виклав м'яч і ось втік Суар. Удар. Ви дивіться, приймає м'яч лівою ногою підробив, а з правою б'є. Да, класний був момент. М'яч стійку. Така вже важка гра була. Не так вже спекотно сьогодні. Якщо б грали, наприклад, в день, то було зрозуміло, що важко грати. Так, да. Галайда дуже непоганий. Зараз все буде. Простріл, удар головою, а?
дозволили Макрідісу. Що ти дозволив? Вернедуб. Давайте подивимося ще раз. Да, була така боротьба. І відзначимо прохід Воловика. Так, відпустив м'яч. Але сам його і з другої спроби перехопив. А є зараз шанс у Зарії. Може рахунок стати 1-2. І він... Знову джаба, чуєте, да? Ну, давайте подивимось. Ну, великі і малі захисники Металурга пішли вперед і на чому ось і спіймали. Ну що тут, ну Бандура зробив все, що міг, і врятувати Металург у цій ситуації не мав шансів, ну і чітко ліг. Товий справа, фланг небезпечний, як же не забувають футболісти Металурга, це Воловик. Олександр Воловик, який мав момент, давайте дивитися. Да, 2 метри до воріт. Не впіймав, як слід м'яч. Бив з льоту, це важко. Ну що, можна пробити? Удар достатньо непогане виконання Макрідіса. Але м'яч пішов поруч зі стійкою воріт. Дивимося, дивимося ще раз. Цей момент. Лазіч, Макрідіс і удар з правої ноги. Ну, реагував воротар Козаченко, ви бачили. Бачив, але...